Служба безпеки України викрила на Черкащині інтернет-агітаторку, яка проводила інформаційно-підривну діяльність на користь країни-агресора. Зловмисницею виявилась місцева мешканка, яка публічно закликала до насильницького захоплення влади в Україні. На власній сторінці у Фейсбук вона поширювала деструктивні дописи з закликами об'єднатися активістам, журналістам, волонтерам, військовим та йти на Київ і вчинити переворот в Україні. Також вона розповсюджувала контент, де дискредитувала чинний конституційний лад України та діючу владу. Під час обшуку за місцем проживання зловмисниці виявлено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Ініційована Службою безпеки України судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти злочинних дій агітаторки. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 109, тобто дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.